Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. В'єтнамський синдром вже давно, на жаль, став реальністю для нашої країни. Вчора в моєму рідному Рівному ветеран фронту кинув гранату в поліцейського внаслідок побутового конфлікту. Але цей поліцейський теж був на фронті і теж так само герой. А чому відбуваються взагалі такі ситуації? Тому що, на жаль, сьогодні в нашій державі немає серйозної державної підтримки ветеранів. Немає програми реальної соціалізації бійців. Кращі з кращих, ризикуючи життям, здоров'ям і свободою на Східному фронті, вертаються часто без руки, без ноги, скаліченою психікою. Вертаються, і вони нікому не потрібні. Держава ними не займається. Кожен божий день я отримую звернення про те, що ветеран Східного фронту в абсолютно усіх областях України, і це типова ситуація, не може знайти роботу, не має зарплату, не знає, як прогодувати свою сім'ю. Куди він піде? Внаслідок тотальної бідності в країні зростає криміногенна обстановка. Ми всі це бачимо кожен день, читаючи страшні новини. Те, що жодна державна структура, крім Національної поліції, поки що не інтегрувала серйозно свій склад бійців-ветеранів, внаслідок цього ми бачимо серйозне, ще більше посилення криміногенної обстановки. Кожен день ми читаємо новини про те, як бандити, відверті бандити, використовують бійців у своїх розборках. Тільки по одній причині – ці бійці нікому не потрібні. Вони не знають, як дитину в школу зібрати, як своїм старшим батькам помогти, тому що він вертається і не може знайти роботу. Радикальна партія вимагає від президента, від уряду, від всіх міністерств негайно запровадити, і це треба було робити 3 роки тому ще, програму соціалізації бійців, максимально інтегрувати кращих з кращих ветеранів у свої структури. В кожному міністерстві можна знайти правильне застосування нашим бійцям-патріотам, які воювали на Східному фронті. А що ми сьогодні бачимо? Вони нікому не потрібні. Їх використовують бандити. Їх використовують політичні аферисти. Такі як Саакашвілі, як Тимошенко, якої тиждень не була на роботі, і сьогодні ми бачимо, знов немає. Яка в робочий час літає в Женеву до олігарха Коломойського, щоб разом з ним, разом з іншими політичними авантюристами розхитати ситуацію в державі. Намагатись тих, хто воював на Сході, сьогодні використати проти України. І вони це зможуть, якщо держава не буде займатися соціалізацією бійців. Якщо держава не почує радикальну партію, не буде розвивати національне виробництво, не дасть роботу нашим бійцям, кращим з кращих. Слава Україні!